Василий Ломаченко. Це головний бій у його кар'єрі на головній боксерській арені світу. Це нова вагова категорія і найсильніший противник у ній. Це черговий світовий рекорд за швидкістю завойовування титулів. Це можливість. Це виклик. Це великий бокс. Василь Ломаченко проти Хорха Лінареса у Madison Square Garden 13 травня тільки на Інтері.